Так, цей кінчик сюди, а цей ось тут має бути. Неймовірне досягнення на старті нового дня. Мій перший морський вузол. І, друзі, це дуже символічно, бо колись саме у такий от вузлик зав'язалася історія епохального, древнього і водночас досить молодого міста. Ми в Миколаєві, і це красивий світанок нового маршруту колоритним півднем України. Тож повний вперед і стартуємо у Tour de Ukraine Миколаївщини. Миколаїв – місто корабелів. Звучить фраза велично і, власне, правда. Але це краплина у морі в порівнянні з живою і широченною історією, що тут живе і виглядає гостей з цих південних берегів. 232 роки – вік дуже символічний. Адже перші поселення у межах сучасного Миколаєва існували ще в епоху неоліту. І це не припущення. Їх залишки у різних районах археологи знаходять дотепер. Тож я на самому старті зазирнула побачити головну краєзнавчу експозицію і познайомитись вже із першими поселенцями. Вже з початку віків нашої ери в Миколаєві обживалися праслов'яни, згодом скіфи, ординці, вільні запорожці. Людська історія цього міста відчутно нагадує мені той самий морський вузол. І, власне, як не крути, а все тут зав'язане на воді. Історія суднобудування міста і регіону така широка, що навіть маючи палке бажання, ви не зможете охопити її усю, приїхавши сюди просто на вікенд. Тож завчасно плануйте окремий екскурсійний тур. Але ця сторінка міста, що називається «Must Visit», у Миколаєві є унікальний в своєму роді музей, в якому можна бодай візуально, але охопити тисячу років із життя річкового і морського сполучення від самих часів Київської Русі. Музей суднобудування та флоту, до слова, єдиний такий в Україні, застиглий на колись одній з головних вулиць міста – Адміральській. З кінця 18 століття і аж до падіння Російської імперії на цій віллі у стилі класицизм жили і віддавали накази головнокомандувачі Чорноморського флоту. Тоді, коли Миколаїв саме почав набирати ходу, розбудовуватись і зажив слави потужного суднобудівного центру. Кожна зала музею – ніби маленька пригода всередині повісті про мореплавців. Зміни декорації, старі морські мапи, моряцькі форми, ліхтарі, навігаційні прилади, уламки суден і унікальні документи – усе це поглинає і занурює у життя мореплавного міста. Лінкор, корвет, бриг, шлюб. Знаєте, мені як дівчині зовсім не важко розгубитися у всіх цих численних назвах моделей кораблів. А їх тут на хвильку близько сотні. Але на ось цей обов'язково зверніть увагу. Це перший фрегат, що був збудований на місцевій верфі і спущений на воду ще в 1790 році. І, до речі, він дуже символічно названий – Святий Миколай. На честь покровителя міста. Перший із тисяч наступних суден, народжених у Миколаєві. Аби посилити кордони Північного Причорномор'я, тут почали будувати флотилію для цариці Катерини ІІ. А щоб отримати вихід до Чорного моря, навіть зробили штучний Бузько-Дніпровсько-Лиманський канал. Складно, але факт. Бо ж порти Миколаєва розташовані не на березі Чорного моря, і шлях до нього лежить крізь мілкі лиманні води. Тож мусили вирити у них штучний прохід. Але і 200 років тому, і тепер цей канал називають одним із найважчих у світі. Це дуже ламана пряма. І щоби пройти її, варто вміло маневрувати. Але місцевих капітанів таким не налякати. Усі ці експозиції дуже розпалюють апетит. Але ми ж у Миколаєві, і це досі місто корабелів. І я би ще неодмінно додала яхтсменів. Бо саме до цих берегів пришвартувалася прекрасна ідея розвивати вітрильний спорт. І саме тут відкрили перший на наших землях яхт-клуб. До речі, колись до нього жінок не пускали. Лише чоловіки і виключно знатні або з високих постів. Таке от радикальне 19 століття.
Але все ж, це єдиний на Чорному морі яхт-клуб, що з самого заснування зберіг назву і призначення. А ще клубну будівлю на узбережжі і масу теплих спогадів у містян. Усі в білому, під звуки духового оркестру, з морозивом, лимонадом і на фоні романтичного причалу. Такими були вихідні гуляння довкола яхт-клубу колись. А нині це територія перегонів із вітром. Тут діє одна із найстаріших в країні школа вітрильного спорту. Розумієте, так? Ваша мандрівка до Миколаєва в обов'язковому порядку має перетнутися із котроюсь тутешніх яскравих регат. А як не встигнете, тисніть руку капітанові і вирушайте в свою яхтенну пригоду. Поки я пускала кораблики після дощу у калюжі, Олександр уже прокладав курс від Миколаєва до далеких заморських островів. За свіжим вітром наш кеп женеться з самого дитинства, як, власне, багато миколаївських яхтсменів. Моя історія почалась 1981 року, коли на воду на этом же самом месте обласного клуба ушла яхта «Кассіопея». Яхта, которую построил мой отец во дворе района города Николаева, Широкая Балка. В каждой семье кто-то знает какого-то яхтсмена. Кем бы ни, с какой бы компанией ни встречался, кто-то ходит на какой-то яхте. Ну, мы идем к тому, чтобы построить марины морские, привлечь иностранных туристов, иностранные чартерные компании, чтобы парусный спорт развивался и туризм в Николаеве в первую очередь. Я поки яхти не придбала, але наш капітан обіцяє експрес-курс, щоби подумати про це і уже тепер відчути себе за штурвалом. Миколаївська акваторія дуже зручна для прогулянок і ніби створена для навчання. Широка водна лінія і обмаль сильних течій дають можливість відточити маневри і, головно, час на подумати, як це зробити. Раптом ще не ображайтесь, за штурвалом капітан Новачок, але в принципі тут все досить легко, практично так само, як в автівці. Є кермо, є коробка передач і газ, так? Відчуття свободи і якоїсь влади над стихією. Тепер я розумію, що так пожвавлює азарт яхтсменів. Така прогулянка Миколаєвом – свіже перезавантаження і чудова можливість побачити місто з особливого ракурсу. Але нам час на сушу, бо екскурсія триває. До речі, як повертатиметесь, не ловіть гав на причалі. Біля берега можна побачити вітрильну легенду – яхту «Ікар». Ця красуня спроєктована і збудована у Миколаєві – перша яхта в колишньому СРСР, що здійснила навколосвітню подорож. Отак. Миколаїв сухопутний обійти довкола за день не вийде. В сучасному місті понад 800 проспектів, вулиць і провулків. У кожного, навіть найменшого закутка, своя історія. Тож вулична екскурсія – вам окреме завдання. Заблукати тут важко, адже структура історичного середмістя, ще того, яке будувалось у 18 столітті, схожа на зошит у клітинку. Вулиці під прямими кутами. Нічого дивного. Тяга до точності – характерна риса мореплавців і суднобудівельників. Сьогодні у капітанів і штурманів під рукою є чимало приладів, що допомагають їм орієнтуватися в акваторії. А колись же курс визначався там. І, звичайно, тут у Миколаєві, як у всьому судохідному світі, теж складали спеціальні зоряні мапи. Мені страшенно цікаво, як це все у них відбувалося. І, знаєте, нам з вами надзвичайно пощастило, бо тут у місті зберіглася одна із найстаріших у Східній Європі обсерваторій, де зірки складали в маршрути ще з початку 19 століття. Тітя, уявляєте? Пішли. Зовні це святилище астрономії із фігурними вигинами і колонами нагадує античний храм.
і зведена обсерваторія неабиде, а на місці, де колись знаходилось поселення першожителів за часів епохи ранньої бронзи. І воно досі у найвищій точці міста, найближче до зірок, на так званому Спаському кургані. До речі, орієнтуватися у мапах тут можна з самого порогу, по будівлі. Крила і фасади обсерваторії точно звернені по сторонах світу. Парадний вхід – стрімко на північ. Головна зала Миколаївської обсерваторії схожа на ілюстрацію до пригодницького фільму. Здається, зараз хтось із мореплавців вийде і зачитає доповідь про відкриття нового континенту. Власне, таке у Миколаєві було. І вам про це охоче розкажуть в ході екскурсії. Тепер обитель астрономів музеїфікована. І вона береже унікальну колекцію старовинних астрономічних приладів, карт і купу цікавих людських історій. Наприклад, про те, як тутешні вчені відкрили малу планету нашої системи. Тепер десь у космосі довкола Сонця крутиться ще один Миколаїв. Можливо, вам пощастить і ви самі зможете його побачити. Миколаївська обсерваторія не просто історичний і архітектурний об'єкт. Вона досі діюча і тут і тепер стежать за рухом тіл сонячної системи і складають астрометричні мапи. Нині на варті 5 телескопів. Є такі от раритетні і надсучасні, але усі до одного створені руками тутешніх астрономів. Найстаріший астрозаклад України продовжує свою діяльність від першого дня існування. А дослідження і спостереження миколаївських астрономів використовують у багатьох сферах по всьому світу. Ну і безперечно, Миколаївська обсерваторія – одна з найкрасивіших будівель корабельного міста, занесена, до речі, до списку пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО. Тож ви маєте побачити її наживо. А мені хочеться яскраво завершити цей незабутній день. І чому б не на березі Бузького лиману? Там уже понад півтора століття можна милуватися земними зорями, сіверсовими маяками. Вечірнє узбережжя під їх оком – одна із найромантичніших і затишних точок жвавого міста. Ідеально, щоб зустріти захід сонця. А вже завтра рушимо далі за течією. Миколаївщина надзвичайно мультикультурна. Болгари, німці, молдавани, євреї, корейці. Із усіх етнічних груп, що в певні часи осідали тут, можна скласти величезний і різнобарвний, як тутешні степи, букет. І їх можна зрозуміти, бо хіба можливо не закохатись у такі краєвиди? Але все ж найбільш помітний слід в історії цього куточка українського Причорномор'я лишили греки. І їхні розвинені міста почали зростати тут ще 2500 років тому. І ми з вами саме на порозі одного з таких. Всього у годині їзди від Миколаєва на просторому мисі неподалік курортного Очакова уже майже століття знаходиться один із найцікавіших археологічних заповідників країни. І одночасно древнє античне місто-республіка – Ольвія. Територія Північного Причорномор'я здавна і прадавна вабила людей родючими землями, водою і, а вже ж, зручним розташуванням на півдні майбутньої України. Але греки ж будувалися стратегічно і надовго, і не дарма обрали саме цей берег Миколаївщини ще в 6 столітті до нашої ери, щоб збудувати колонію і жити щасливо тут 1000 років. До речі, Ольвія ж в перекладі з античної грецької так і звучить – «щаслива».
Шкода, двері не збереглися, але будемо вважати, постукала. Направду, тут лишилося лише каміння і черепки, але Ольвія – це унікальний історичний заповідник і не схожий на жоден із тих, в яких я бувала. От уявіть, впродовж кількох тисячоліть тут більше ніколи не було поселень. Ні до античних греків, ні вже після них. Територія ніби заворожена. Над цією загадкою в Ольвії міскує вже не одне покоління археологів і істориків. Тутешнє каміння говорить, але не з усіма. Тож я і сама в компанії знайомого Геродота і вам раджу розпитувати про життя-буття античних поселенців у тутешніх науковців. До речі, про Геродота не зовсім жарт. Батько історії бував в Ольвії і залишив чимало відгуків. Але розкопки на території не припиняються, і щороку ці колишні вулички древнього міста відкривають нові секрети. Пане Сергію, знаєте, я надзвичайно люблю руїни, бо вони дуже розбурхують уяву. І от якщо нам з вами уявити, якою була Ольвія у часи свого розквіту, от якою її бачив Геродот? Вся територія забудовувалась аналогічно містам самої Греції. Це були невеликі будинки, в основному одноповерхові, в Ольвії зустрічаються і двоповерхові. Кожен будинок – це була своєрідна фортеця, тому що він, по-перше, був в плані прямокутної форми, мав внутрішній дворик відкритий і по периметру житлові господарські споруди, високий забор із воротами, тобто подивитися, що твориться у сусідському будинку, було неможливо. Місто на той час було одним із найбільших античних полісів, зокрема в нашому регіоні. Місто мало певну структуру, тобто вулиці, провулки, але зважаючи на те, що територія міста знаходилась як на верхньому плато, на середньому схилі, на нижньому плато, то відповідно квартали забудовувались, виходячи із цієї території. Уже так з надвору Ольвія відчутно нагадує класичну піраміду. Ну самі посудіть. Житлові квартали для бідноти і робітничого класу у нижньому місті, ремісничі майстерні і лавки в середньому. А ось тут, вгорі, довкола головної площі, багаті маєтки, храми, джерела прісної води і знаменита демократія, що скрізь мандрувала за греками. Звичайно, отак, крокуючи історичним майданом, можна лише уявляти колишні розкоші. Але вони були тут і були так давно. Уже в 5 столітті до нашої ери ольвійці мали почесний декрет, щось на кшталт конституції і устрою. Перший документ був вирізблений у камені. Ви зазирніть до місцевого лапідарію, ще не те побачите. Кам'яні фрески, знаряддя праці, скульптури та плити із текстами декретів. Жителі Ольвії лишили нам у спадок розкішну колекцію. У фонді заповідника майже 100 тисяч експонатів, і частину їх можна побачити на місці – в музеях каміння та кераміки. Надзвичайно творчі і роботящі були миколаївські греки. Тутешні ремісничі майстерні працювали невпинно. І, до речі, сліди цієї творчої діяльності археологи досі знаходять на території заповідника. І тут, на суші, і на ближньому острові Березань, з якого, власне, Ольвія і почалася. В місті навіть чеканили свої монети, дуже незвичні, у формі дельфінів. Афіни, Олександрія, Мала Азія, тепер це Туреччина. Усі охоче купували тутешній вишуканий крам, а натомість постачали спеції, олію, прикраси і рабів. Як не крути, а вся влада в місті фактично належала великим рабовласникам. І саме руками невільників були зведені античні квартали і пишні гробниці для знаті. Близько 20 тисяч жителів і 55 гектарів ошатного міста, а на околиці півтори сотні сільськогосподарських поселень. А вже ж за сучасними мірками не дивина. Але ж згадайте, усе це розтяглося вздовж берегів Бузького, Дніпровського і Березанського лиманів і цивілізовано розвивалося 2,5 тисячі років тому. –
Тож прихопіть уяву і неодмінно поблукайте вулицями одного із перших мегаполісів на території України. А потім за нами, цим без сумніву легендарним узбережжям. Що кінбурська коса і кінбурський півострів – це одне і те саме. Але ж ні, коса – це тоненький, білявий заповідний хвостик. А кінбурський півострів розлігся на 25 тисяч гектарів. І це величезний організм між водами Дніпробузького лиману і Чорним морем. Із абсолютно різними ландшафтами і природою. Безліч озер, болота, пустелі, майже тропічні ліси і довжелезні білі пляжі. Так, якщо коротко, про те, що на нас очікує тут сьогодні. Як це все умістилося і прижилося на Пісках, я вам не скажу. Та й природознавці досі сушать над цим голови. Але попереджу одразу, якщо античні греки і решта древніх жителів відверто панували тут, то сучасникам такі вільності зась. Строкатий і один із найдревніших півостровів України та Європи тепер практично весь заповідний. На значній його території розкинувся розмаїтий і просторий національний парк – Білобережжя Святослава. Тисячоліття тому тут із військом після походу зимував київський князь. Гості пішли, а назва лишилась. Але це інша історія. А ми з вами рушаємо по природні дива. Вони доступні туристові, але за чіткими маршрутами і з повагою до природи. Той археологічний квест в Ольві нагадав мені, як в дитинстві я до дір зачитувала свою збірку із міфами давньої Греції. І тоді, звичайно, я ні найменшої гадки не мала, що частина їх були складені в моєму ж рідному регіоні – на легендарному Кінбурні. Колись, до речі, він виглядав ось так. Повністю був зарослий лісом і за це був названий Геродотом Гілеєю – країною лісів. Було це ще до нашої ери, коли 10 тисяч років тому півострів тільки утворився на місці древньої дельти Дніпра і буяв зеленню. І з тих пір Кінбурн відчутно змінився. Древні дерева звідси вивозили для будівництва тих самих перших кораблів у Миколаєві, згодом до Херсонської верфі. Але от що лишилось незмінним, так це золотаві простори. І тоді, і тепер це один із семи найбільших піщаних масивів країни. І він досі магнетичний для людей. Відверто, друзі, я не знаю, скільки часу потрібно провести на Кінбурні, щоб побачити усі його сюрпризи. Отак ідеш-ідеш степом, а тут раз і пустеля. До речі, це найвища точка півострова. Такий собі піщаний пуп. І прямо від нього можна пірнути в інший кліматичний пояс. Я цілком серйозно. У самому центрі обабіч піщаного масиву ніби на згадку залишився шматочок одного із найдревніших лісів нашої планети. Тієї самої Геродотової Гілеї. Мені щоразу здається, що хтось вирізав цей ліс з однієї мапи і помістив сюди, бо картинка ніяк не клеїться із тими пісками і степами, що довкола. Чи то природа пожартувала, чи вирішила показати все найкраще одразу. Територія парку чимала. І пам'ятаєте ж, у більшості заповідна. Тому подекуди поняття «дорога» видається смішним. Хоча вони тут виокремлені, аби не пошкоджувати цінну рослинність. Та все ж попереджу, якщо ви не маєте ахілових спортивних сил, то без дуже прохідного транспорту тут ніяк. Витягнуті й круглі, лісові й степові. Одні напуваються дощами, інші єднаються із морем. Кінбурн повен у таких красивих очей. Їх тут кілька сотень, і кожне має чим здивувати гостей. В одних є цілющі поклади бруду, в інших видобувають рожеву сіль, як це колись робили чумаки. А в деяких скупчена пташина братія з усього світу. Навіть з Арктики прилітають погрітися на Миколаївщину.
пелікани, боклани, крачки, чаплі. В теплу пору вони буквально окуповують тутешній озерний парк. Але найбільш затишно їм у заплавах. Тож, як матимете нагоду орендувати катер, акуратно зазирніть до бієнкових плавнів. Це справжній пташиний базар. Живності на Кінбурні чимало, тож у цій експедиції уважно дивіться по сторонах. Можливо, зустрінете бобра або степову лисицю, а може вам, як нам, пощастить зустріти біля водойм тутешніх диких коней. Зо півсотні їх постійно пересувається цими дикими степами. Ох і красені! І з такими ногами, певно, зручно на Білобережжі. Кінбурн прекрасний і дивує будь-якого сезону. Навесні тільки тут, у всій Європі, можна побачити поля різнобарвних диких орхідей. Восени – збирати гриби з-поміж мушель, а взимку – рапанів природної заморозки. А тепер влітку, а вже ж туристів ваблять розлогі білі береги і риболовля. Відчуваю, що ваш намет уже напоготові. Але перш ніж ви забажаєте встановити його десь посеред глухого заповідного кутка, покажу вам уже давно облаштовані спеціальні рекреаційні зони відпочинку вздовж Примор'я. Більша частина з підприємців можуть предоставити туристу і намети, і кухню, і доставку продуктів, питну воду підвозять з населених пунктів, є технічна вода, душі, переодягальні, мангали і так далі. Але крім оцих послуг, адміністрації рекреаційних пунктів роблять великий крок з точки зору безпеки відпочиваючих. Проводяться заходи, роз'яснювальна робота щодо поводження з місцевими, наприклад, зміями, яких можна чіпати, яких можна не чіпати. Роз'яснюють туристу щодо поводження зі скатами, тими самими, яких, зокрема, не можна чіпати ні в якому разі, це може бути небезпечно. Забезпечується протипожежна безпека особливо, забезпечується безпека на воді за рахунок рятувальних постів, за рахунок обстеження території. Словом, усе для відпустки уже готове. І так, щоб ви не засмучували паркових рейнджерів, не нашкодили ні природі, ні собі. І, звичайно, сповна відчули дикий острівний релакс у відкритому Чорному морі. Якщо малювати берегову лінію Миколаївщини, то сміливо можна брати за основу параболу. Вона омивається водами Чорного моря і лиманів і сама схожа на хвилю, всіяну курортами. І подекуди між ними можна знайти ось такі розкішні панорамні майданчики, як мис Аджиязк. Це дикий, ще не затоптаний берег із розтріпаними травами. Він виринає із води і подекуди злітає аж на 70 метрів. Тут просто пронизує відчуття свободи. Хочеться летіти і кричати, як та чайка на горизонті. І гріх сюди не зазирнути, бо ж, власне, цей велетенський виступ причаївся ледь не вздовж дороги між туристичною Рибаківкою і курортом Коблеве. На мить здається, що там, за уявною межею, уже край землі. На горизонті лише велетенські кораблі і сонце, що ніби шматочок рафінаду розчиняється у Чорномор'ї. А тишу горбистого берега тут порушують хіба хвилі і шелест трав, якими рясно вкриті глиняні стіни узбережжя. Під ними мис Аджиязк береже для гостей несумнівно один із найефектніших диких пляжів. А вже після такого природного детоксу можна зануритись і в традиційне курортне життя Миколаївщини.
Напевне ж, ви чули про Кобливе. І, я певна, багато хто там бував. Популярний курорт зі шляхетною історією між Чорним морем і Тельгульським лиманом. Сотні років тому тут квітла і обвивалась першими виноградними лозами затишна резиденція британського офіцера Томаса Кобле. І, власне, з тих пір мало що змінилось. Хіба господаря давно немає вдома? І гостей стало значно більше. Влітку і в оксамитовий час року на цей сімейний сонячний берег прибувають десятки тисяч туристів з усіх куточків регіону і країни. Курортна зона Кобливо – це така затишна лагуна. Близько 10 кілометрів, оздоблених сосновим бором і поділених на пляжі з абсолютно різними рівнями зручностей. Здається, ця лінія узбережжя ніколи не спить. І, безперечно, кожен знайде тут відпочинок за своїм смаком. Або спокійний, на пляжі, або ще тут пропонують за кілька десятків атракцій на воді. Славиться своїми розвагами. І, між іншим, одним із найбільших в Україні аквапарків. Простіше сказати, чого тут немає, аніж перерахувати усі атракції. І ще майте на увазі, в яку б точку цього пляжного Вегасу ви не рушили, поряд із вами скрізь буде найцінніше і безкоштовне. Тонни корисних іонів у повітрі, морські свіжі і м'які сонячні ванни. Протягом тижня вони здатні перезавантажити імунітет, додати бадьорості і поліпшити настрій. А якщо на цьому узбережжі вам забракне диких просторів і екзотики, то не сумнівайтесь, вони поряд. І ми саме рушаємо вглиб курорту, щоб показати його зворотню сторону. Адже Кобливе – сусіда Тельгульського лиману і одночасно дуже строкатого ландшафтного парку. Записуйте рецепт приготування лиману. Одна річка, степова посуха і трохи морської води. Ніяких анекдотів. Науковці кажуть, що точнісінько так утворився Тельгульський лиман. Нині його вважають однією із найкрасивіших локацій нашого півдня. Миколаївська область ділить його порівну із Одещиною. Але він наш спільний і надзвичайно живий. Ця водойма ніби сама підлаштувалася під місцевий клімат. Колись давно тут дійсно текла звичайна річка Тельгул. Але південні температури, близькість до моря і штучно виритий канал зробили свою справу. Маємо лиман. Та не простий, а особливий. Це одна із найглибших водойм України. Для розуміння, найбільша глибина Азовського моря – близько 14 метрів. Тельгульського лиману – 21. А ще його просторі води і те, чим вони багаті, манять сюди сотні видів птахів. Власне, тому Тельгул давно уже вважають орнітологічним заказником. Або, мовою туристів, пташиним раєм. Рожеві фламінго – тепер це не зовсім екзотика, а цілком реальна літня історія Тельгульського лиману. Минулого року їх бачили на тутешньому пересипі. Не знаю, чи пощастить нам, але це місце – справжній пташиний двір, що тягнеться на 60 кілометрів. І протягом року тут можна побачити птахів із багатьох континентів світу. І 70% тих, що живуть в Україні. Але щоби так пощастило, одного дня, звичайно, замало. Хіба що ви рушите на бьордвотчинг із місцевим орнітологом, як ми. Ігор із колегами частенько влаштовує спостережні засідки на лиманних берегах і точно знає найпернатіші місця. А їх на цій водоймі чимало. І вони ідеально підходять птахам для гніздування і відпочинку. Оці тендітні білосніжні крачки пролетіли 9 тисяч кілометрів від свого африканського зимівника, щоби тут, на Миколаївщині, чекати на потомство. Тельгульський лиман – місце, де є і, з однієї сторони, тростникові зарослі, які дають приют різним, в тому числі і пернатим, і є система кос і островів мілководних, на яких осуществляється гніздування водолюбивих видів птиць. Стечення благоприятних географічних факторів, клімат хороший, Сланчукові берега,
балки целинные, которые не знали плуга, урочища небольшие лісні, які знаходяться в цих балках. І справді, який зручний і розмаїтий ландшафтний мікс. А до всього ціла команда паркових біологів і орнітологів, що не тільки вивчають, а й роблять додаткові намости для пернатих і контролюють тих, хто поряд. От ми бачимо слід барсука. Він відрізняється тим, що у нього когті всі направлені вперед. А і велика п'яточна відпечатка від п'ятки. От його слід нагадує слід медвежонка. И вот в данном случае мы видим как раз большой отпечаток пятки, как у медведя, и все вот пальцы, когти направлены вперед. Але не тільки місце вабить сюди птахів і звірів, а ще й поживна кормова база, якою багаті води лимана-гіганта. І якщо вже зайшла мова про поживне, то їсти сюди прямують не лише вони. Так, друзі, тримайтесь, бо ваше життя не буде таким, як дотепер. Я встаю і намагаюсь перетравити цю інформацію, але таки маю легкий шок. Що ви думаєте про устриці? Це екзотика Середземномор'я чи котрогось регіону Океанії, так? А я скажу вам, що на території сучасної України устриці почали їсти 3000 років тому. Кімерійці, скіфи, греки, праслов'яни – усі мали устриці у меню на Причорномор'ї. І нині на Миколаївщині ці традиції відроджують. Йдемо з вами на устричну ферму і одночасно у дуже колоритний ресторан прямо тут, на лимані. Рапани, мідії, краби і більш ніж 150 видів риб. Чорне море ніколи не скупилось на смачні дари. Тому, власне, усі, хто в різні епохи таборував тут, охоче смакували місцевими делікатесами. І вже згаданий нами історик Геродот, мандруючи Причорномор'ям, відзначав ніжний смак чорноморської устриці. Здається, ми просто зобов'язані повторити його подвиги. Казівників обмаль, тож за орієнтир вам село Українка. На його околиці, на одній з численних кіз, і розташувалася устрична ферма. І не знаю, як там устриць полювали скіфи, а наші уже прибули в мішку. Світлана, я вам чесно скажу, устриці прекрасно виглядають, дуже колоритно, але нічого абсолютно про них не знаю. Що їм потрібно для того, щоб вижити, що вони їдять, як вони ростуть? Солоність води ідеально підходить для устриці. В Тельгульському лимані вода в два рази солоніша, ніж в морі. Вона має солоність 30 проміли. Це якраз для устрички ідеальне середовище. От, наприклад, оце устричка. Маленька, молоденька устричка. Номер 3. З малька. Така вже виростає десь приблизно за місяці 8 за рік ми таку вже устричку маємо. Велика устричка, розмір 1, наприклад, росте 3 роки. Дуже солона і чиста вода, 5-6 метрів глибини і постійна невисока температура. Ось, власне, все, що потрібне вишуканій устриці. У 18-19 століттях наші молюски експортувалися до багатьох країн Європи. І так було ще півстоліття тому. Але чорноморські устриці не такі, як ці. Вони значно дрібніші і вибагливіші. Тому тепер все навпаки. До нас їдуть французькі молюски і зростають тут, у Тельгульському лимані. Такий от смачний експеримент. Та, власне, все це слова, а хочеться вже ж скуштувати. Зараз буде реальний ексклюзив, бо я вперше в житті куштуватиму устриці. Я довго обирала слушний момент і якусь підходящу локацію. І, як на мене, українське Причорномор'я просто ідеальне. Ну, з Богом! Все за правилами. Знаєте, кажуть, перша реакція неоднозначна і не всім подобається. Це не мій варіант. Дуже смачно. А надто мене тішить, що усе це максимально свіже. І в таких природних декораціях, без ресторанного шовку, оксамиту і цього всього. Усе пронизане смаком та ароматом півдня, що так вабив на ці береги народи світу. Ідеальний фінал морських пригод – і лише початок шляху в саме серце регіону.
Миколаївська область переважно рівнинна. І чим далі від узбережжя Чорного моря, вона все більше походить на в'язаний бабусин килим. Барвистий, плетений і однозначно створений природою з любов'ю. Більше сотні річок, великих і дрібних, розрізають знамениті чорноземи, і безкінечні степи цього регіону ніби стиглий пиріг. Так утворюються тисячі мальовничих балок й урочищ. Тому, їдучи автівкою за нашим маршрутом, вам не раз доведеться зупинятись, щоби закарбувати у пам'яті цю красиву картину. І а вже ж ми так само зробимо зупинку у степу, особливому і заповідному. Заповідник суворого режиму. Я коли вперше прочитала, гадала, що здалося. Але ж ні, і ми з вами поступово наближаємось до такого в одному із найпишніших степових куточків Миколаївщини. Не лякайтесь формулюванню, а радше радійте. Бо тут зберігся найбільший шмат унікального степового ландшафту на правобережжі. Цей степ, напевно, зламає ваш засушливий стереотип. Пішли поглянемо. Легендарний український степ, яким його бачили праукраїнці, який малювали митці, оспівували кобзарі і поети. Він тут, у Єланицькому районі Миколаївщини. Одразу попереджу вас, що дорога до степового заповідника – степова. Інакшої ж тут і не може бути, бо довкола не одне століття із весни до осені розростаються і рясніють цілинні та ендемічні квіти й трави. Туристів тут обмаль, більше науковців. Тому приготуйтесь до дикої експедиції, запасіться водою і заздалегідь оберіть комфортну погоду для такої мандрівки. Для туристів тут є всього одна екостежка, довжиною трохи більше кілометра. Але цьому є своє виправдання. Бо ми з вами одночасно можемо намилуватися красивими панорамами і ковиловими полями заповідника. І що мене дуже тішить, не витоптати їх. А ще на цьому шляху є кремезний бонус. І я от його вже бачу на горизонті. Американські бізони. Вони з'явились тут задовго до самого заповідника. Ще тільки як виникла ідея створити тут парк природи. Але одразу прижились, бо уже були народжені в українському степу Аскані і Нови. І от тепер, уже майже півстоліття, ці велетні щасливо живуть в спеціальному загоні на одній із меж заповідника. Дуже радіють люди, які мають можливість вперше приїхати і побачити їх, тому що завжди вражає така велика тварина. Вона серед степу, серед своїх таких природних угідь. Це як, хоч це і бізон американський, але колись в давнину на цих територіях жили бізони європейські. Вони нам насправді навіть допомагають зберігати ці степи. Якщо ви звернете увагу, от позаду мене вольєр із бізонами, і на ньому чітко видно межу, де пасуться бізони, там зберігається справжній степ. Їм просто смакують кущі, що залітають з сусідніх сільських угідь. Тому бізони не для краси, а на своєму місці. Хоча якщо так заглибитись в природні літописи, то й справді ще 100 тисяч років тому територія сучасної Миколаївщини і майже всього півдня України була дуже схожа на африканську чи південноамериканську саванну. І повна диких першобізонів, прагепардів, волохатих носорогів і слонів. Тож можна сказати, що ці здоровані тут за покликом предків. Єланицькі бізони мешкають у напівдиких умовах, тому так як нас, туристів, у загон, звичайно, не пустять. Це так здалеку, вони кремезні і неповороткі, а насправді можуть розвивати швидкість 65 км на годину і стрибати на кілька метрів. Тому поводимось максимально чемно. Бізони дуже швидко дають зрозуміти, що варто тримати дистанцію. Надто тепер, коли у їхній родині поповнення. Цьогоріч в зоосадочку заповідника двійня молоденьких бізонят. А на їх сторожі ще 24 дорослих роганів. Тож не будемо порушувати їхні ритми і свій спокій.
бачиш, що тут є де розгулятися. Більш ніж 1,5 гектара картатого різнотрав'я на горизонті. Я не рахувала, але тутешні ботаніки кажуть, що із весни до осені в Єланицькому степу можна побачити понад 800 видів рослин. Червонокнижних, унікальних і просто красивих. А ще тут є своє море, в якому хочеться потонути. Море з 6 видів ковили. Неодмінно влаштуйте собі таку ботанічну пригоду. А поки рушаємо далі. Це не для того, щоб перекусити, а щоб наявно показати вам, скільки на Миколаївщині лісів. Як от насінинка соняха, усього 2% від загальної території. У більшості вони штучні і насаджені, щоб захистити плодовиті землі. Або з великого кохання. Покажу вам унікальний і навіть екзотичний лісовий рай посеред голого степу. Пішли! Точніше, Графський сад, як його називали ще 100 років тому, та й досі називають місцеві селяни. Штучний лісовий масив розкинувся у колишніх землях поміщика Скаржинського у Вознесенському районі. Пишний і повний екзотичних дерев парк у північних областях в 19 столітті здавався звичною деталлю багатого маєтку. Але для цієї степової зони став прямо таки сенсацією. Поговорюють, що творити ландшафтні дива графа надихнула дружина. І, певно, оаза досі тримається на силі почуттів. Парк дуже здичавів із панських часів, але ця зарослість йому надзвичайно пасує. Трикратський ліс – це справжні південні джунглі, повірте мені. І мене от саме приваблює його така здичавілість. Бо в сучасних і облаштованих парках усе передбачувано. А тут ніколи не знаєш, яка картинка попереду. Так, до речі, було задумано з самого закладення Трикратського лісу. І цю таємничість відзначало чимало поважних гостей, що побували тут. Історики припускають, що інший багатій того часу, магнат Потоцький, саме тут задумав створення своєї Уманської Софіївки. Цей заповідний парк багато хто називає лісом-лабіринтом. І це не вигадка, він тут справді є. Безпечний, без мінотавра і надзвичайно зелений. Просто численні тутешні стежини складаються у дуже заплутаний маршрут. І ще за панів він нагадував гостям лабіринт. Сподіваюсь, ми вийдемо звідси. Напевне, губились тут гості частенько, бо сьогодні ледь не на кожному перехресті встановлені вказівники. Тож не бійтесь і спокійно пускайтесь у зелене турне. Тут за рогом на вас чекають старезні велетні дуби. А там у гущавині заховані просторі і сонячні поляни. І прямо під містком улюблена схованка господині, повна свіжості і енергії. Чомусь цей штучний потік називають водоспадом сліз. Бариня нібито любила сидіти тут і думати думи. І я от впродовж усього тінистого маршруту думаю, як тутешню суху і скелясту землю перетворили на такий розкішний дендрарій. А так, що Скаржинський не гребував порадами місцевих селян-садівників. Розумно, бо ж ті краще знали місцевий клімат. Щоб дерева не руйнував вітер, їх захищали живою огорожею із кущів. А молоді дуби прикривали від сонця тінистими акаціями. Шурхіт крон, пташиний спів, журчання води – усе це графське добро таке гармонійне і збережене селянами. Тепер воно заповідне, але доступне для відпочинку усім охочим. Після спекотного степу відчуття ніби ти на іншому полюсі, не менше. До речі, їхати сюди можна і варто в будь-яку пору року. Екзотичний степовий ліс щоразу вражатиме по-новому. А ще місцеві природоохоронці кажуть, що зима до цього саду не приходить. Навіть у січні землю вкриває зелена трава і квіти. Хоча я не дивуюсь, бо цей куточок Миколаївщини – справжня країна чудес.
варто бодай кілька секунд помовчати, бо просто перехоплює подих. Я не вперше серед цих гранітних пейзажів, я тут виросла і надзвичайно люблю цей куточок України. Самі ж бачите, на Миколаївщині ростуть не лише екзотичні ліси і цілинні трави, тут навіть каміння росте. Росте уже кілька мільярдів років. Північний захід Миколаївської області пронизує справжній український Гранд Каньйон, регіональний ландшафтний масив гранітно-степове Повбужжя і національний природний парк Бузький Гард. Безумовно, цю скелясту долину можна назвати одним із чудес Миколаївщини і України. Саме в цій точці ікла міцного кристалічного щита насправді видовищно виступають на поверхню. Згори видається, ніби це живі розкопки, і посеред заквічених луків, сіл та містечок лежить рельєфний хребет гігантського динозавра. А, до речі, ми все ще в гостях у Скаржинського, але уже на Первомайщині. Сучасна Мегія невеличка і транзитна, але якщо копнути в глиб її гранітів, в історію, то можна знайти чимало цікавих фактів. Наприклад, у 19 столітті тут працював чималий цегляний завод і фабрика сукна. Мегія славилась вівчарством і кіньми, а борошно з тутешнього млина поставляли у Варшаву і Константинополь. Так от. Але сучасна і майбутня історія цього куточка Миколаївщини туристична і екстремальна. Миколаївська область славиться своєю норовливою вдачею і чудовими місцями для рафтингу. І один із найпопулярніших відрізків для цього водного слалому знаходиться саме в Первомайському районі. До слова, човновий екстрим сюди прибило історією. Першими рафтерами на тутешніх трасах були наші запорізькі козаки. На Бузьких островах-порогах вони облаштували неприступний зимівник. А турки, що чатували на березі, і прозвали цю місцину Мегією. Надто яскраво із берега миготіли острівні вогні. Але це лише одна із версій. А решту вам охоче розкажуть місцеві краєзнавці. А нам час розім'ятися. Зручні, безпечні і водночас примхливі пороги, стрімка течія Південного Бугу і все це в оздобленні красивої кам'янистої долини, всіяної барвами квітів і чагарників. Ця неймовірна суміш тягнеться на кілька десятків кілометрів і вабить на береги екстремалів впродовж усіх теплих місяців. І певна річ, саме тут, в акваторії Мегії та протилежного села Грушівка, розташувалося найбільше спеціалізованих рафтинг-центрів і зручних рафт-кемпів. Ой, це все для мене. Вітаю вас. Доброго дня. Валерій, дуже приємно. Клас, ну, у мене прямо сьогодні джекпот. Прямо три інструктори одразу мене зустрічають. Інакше для новачків і не може бути. Більшість сплавів тут проходять тільки в команді з досвідченим інструктором і в обмундируванні. Тож, певно, зачіску я собі мостила даремно. Хлопці вже підготували для мене спецкостюм. Композиція «Дівчина з веслом». Олександре, мені дуже подобається і цей жилет, і каска, і цей пристрій. Але це ще не старт. Розповідайте, як себе поводити на воді, бо це доволі екстремальна розвага. Пороги діляться на кілька категорій. Це залежить від протяженності, від висоти перепаду, від скорості потоку. У нас хорошо, наверное, то, что как раз не категория, что люди не переживают. Даже самые маленькие детки после порога всегда кричат «давай еще». Если вы вдруг по какой-то причине выпали в пороге из рафта, чаще всего бывает так, что рафт несет в одну сторону, человека несет в другую сторону. В случае, если вы выпали, легли на спинку, ручки в стороны, спас-жилет вас держит на воде, поток несет вниз по течению, руки в стороны, чтобы вы не переворачивались, ножки перед вами,
чуть согнута в коліні, п'яточка ніже п'ятої точки. Інструктаж в Олександра більш ніж детальний і зрозумілий. І він, і решта інструкторів тут мають чималий стаж у греблі і в туризмі загалом. Тож, як прибудете сюди, слухайте уважно. Як правильно тримати весло, як гребти, і ще ж список команд капітана. Прямо такий курс молодого рафтера. Але якби я не обожнювала слова, а живі емоції завжди на першому плані. Тож скоріше на борт і по адреналінові пригоди. І раз! І раз! Активніше! Активніше! Відчуваю себе на галері. Та не переймайтесь, винагорода знайде своїх героїв. Гріх замочити штани. І це надзвичайно реальна азартна гра. В якийсь момент здається, що човен от-от пірне. І так впродовж усього екскурсійно-спортивного маршруту. Рафтинг, сплав на катамаранах чи каяках – вибір за вами. Але я не раз пересвідчила, що узбережжя сіл Первомайщини не дарма вважають однією з кращих в Європі природних трас на бурхливій воді. Такі мальовничі ландшафти дарують незабутні враження. І, здається, живляться людською енергією. Після такого насиченого турне Миколаївщиною, здається, сил мандрувати більше немає. Але цей регіон повен древніх і сакральних місць сили. І на сам кінець покажу вам одне з моїх улюблених. Каньйон диявола. Ох, і креативна народна назва. Напевне, туристів надихають десятки гранітних зубів, що в цій точці виринають з-під землі. Але, щоб ви знали, це місце ніколи не лякало, навпроти, вабило сюди людей. І як підтвердження цьому, тут було знайдено чимало археологічних пам'яток, залишених різними людськими культурами, що обживали ці дивні скелі. Це давній сакральний центр скіфів із потужною позитивною енергетикою. Те, що треба нам зараз. Актівський каньйон, або ще кажуть Арбузинський – одна із найбільш атрактивних і видовищних природних пам'яток півдня України. Це все ще межі Бузького гарду та гранітно-степового побужжя. Не дивно, що цим рельєфом вклонялися праотці, правда? Картина приголомшлива, з якої точки не поглянь. Це справжні провалля у кристалічному щиті довжиною у кілька кілометрів. Гранітні стіни тут злітають до неба і знов падають на 50 метрів. Актівський каньйон вважається однією із найстаріших ділянок суші в усій Євразії. Ця місцевість не опускалась в морські глибини понад 60 мільйонів років, уявіть. Можливо, тому тут закумулювалося стільки енергії. І там, внизу, вона, що називається, б'є ключем. Це справжня винагорода для сміливців. Стежини донизу круті, тож спускатимемось обережно. Вдивляючись у ці пейзажі, невільно задаєшся запитанням, як у степовій зоні міг утворитися такий музей каміння? Геологи припускають, що цей каньйон – ніщо інше, як підніжжя стародавніх масивних гір, що перетинали територію нинішньої України і тяглися більш ніж на тисячу кілометрів. Згодом землетруси розсипали скрізь пороги з уламків, а сили вивітрювання і вода надали їм дивакуватих і здебільшого округлих форм. Знизу ще гостріше відчувається масштаб.
Власне, нижні яруси масиву досі точить річка Мертвовод. Згодна. Назва теж колоритна. Ну, що вдієш, цій нині невеличкій, але прудкій водоймі пощастило пробивати шлях у химерних і містичних скелях. І вона чудово впоралась, а дорогою ще й оздобила тут внизу дикі джакузі для нас із вами. Вода і вітер – найтоповіші майстри у цьому каньйоні, однозначно. Погляньте на цю красу. Вони здатні не лише ліпити з граніту дивовижні скульптури, а ще й змінювати його структуру і колір. Так, ми ще на Миколаївщині. І вона засліплююче красива. Ці виступи біліють прямо по сусідству з Арбузинським каньйоном, посеред закинутого гранітного кар'єру. Копалин на Миколаївщині багато, адже цей регіон – суцільне гранітне родовище. Але от яка річ, наша ж природа ніби запрограмована на туризм, і практично кожне урвище оздоблює блакитною джерельною водою, а схили засаджує зеленню і травами. А ці от на околиці Актового пофарбувала у білий. Сліпучі хребти згори і справді ніби потьоки фарби. Вони давно вже зажили слави туристичної візитівки і, а вже ж, ефектної фотозони. Але, щоб ви знали, це все ще граніт. Вірніше, його вивітрена форма – каолін. Або більш знайома нам біла глина. Отакі дива посеред спекотного степу. Ви маєте побачити їх наживо. Вітер у волосі, сонце на обличчі і тисяча та одна емоцій. Отакий підсумок від усього пережитого в надзвичайно теплому і такому рідному мені регіоні. Миколаївщина схожа на красиву мушлю, повну туристичних скарбів. Відкриваємо її і відкриваємо Україну разом із Tour de Ukraine. Бо вона того варта!